Із першими променями сонця у міні-пекарні починається робота. Сім'я Сапарових із Маріуполя, батьки, два сини і невістка випікають хліб, слойки та міні-піцу за особливими родинними рецептами. Вона йде без кетчупу, без майонезу, на натуральному соусі. Це томати піваті, які це томати власному соку з добавкою орегано та базиликом. Родина переїхала до Хмельницького на початку широкомасштабної війни. Відтоді всі активно волонтерять. Організували центр гуманітарно-медичної допомоги для переселенців. За тиждень приймають до 300 осіб. Гуманітарна допомога, продукти харчування, гігієна, одяг, психологічна допомога, юридична допомога. Ми співпрацюємо з Червоним Хрестом. Виїжджають гінеколог, терапевт, медична сестра. Допомагаємо всім, хто звертається. Пані Олена приїхала з Бахмуту. Її родина втратила все майно. У волонтерському центрі жінка проходить обстеження і отримує ліки та речі. Квартиру втратили. Я в квартирі все, що ми з сумочкою. І сумочкою все. Переодіться і полотенечко, чашка з ложки. Все. Все. Ну, сказав бабуся, не бери нічого, ми через місяць вернемо. Ну, два в крайньому случаї. А ми вже з квітень, травень, червень. Рік і три місяці вже тут. І таких людей у Хмельницькому тисячі. Сапарови добре знають, що таке війна і окупація. Адже ще у 2014-му мало не втратили дітей. Рашисти вимагали у батька викуп, мстилися, що той до стін адміністрації привіз труну із написом «Геть із міста». Дзвонили, да, сказали, що вам не жити, все таке, а як-то. От. Ну, мені хотіли украсть дітей, потребували викуп в то время. От. Ну, це було дуже... тяжке время, вообще ніхто не розумів, що відбувається. Дружня родина із однодумцями допомагають і військовим на фронті, і пораненим у лікарнях. Зароблені у міні-пекарні кошти, каже Олексій, додаткова можливість придбати автівки для захисників на передову. З вірою у перемогу, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.